Безлад з ознаками корупції. У столиці продовжують фіксувати порушення у діяльності низки міських департаментів. І це може обернутися чималими збитками для бюджету Києва. Вони сягають мільйонів гривень. Про це заявляють у комісії КМДА з питань бюджету і соціально-економічного розвитку. Цю тему продовжимо обговорювати з членкиною комісії Лілією Пашинною. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Лілія, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Отже, у Києві з липня сформована тимчасова контрольна комісія з питань перевірки видатків бюджету під час воєнного стану. І розкажіть нам, на які суми скоєні порушення і найчастіше, у яких процесах їх фіксують? От, зокрема, це ремонт будівель, закупівлі. Що, от які порушення? Так, дійсно, ще з липня була створена тимчасова контрольна комісія по перевірці використання цих коштів. І першим таким великим кейсом це стала перевірка Департаменту охорони здоров'я. Адже медицина і реабілітація для тилових регіонів повинна бути одним із найголовніших питань. І цей звіт, перший звіт такий проміжний, не з першого разу, але вдалося затвердити. Чому так сталося? Тому що було виявлено ряд порушень, зокрема, при перерозподілі коштів на медицину було виділено 1 мільярд 800 мільйонів. В той же час на один єдиний об'єкт реабілітаційний центр із них же було виділено 1 мільярд 100 мільйонів, тобто більшу частину коштів. Про що це свідчить? Насправді нам потрібен не один реабілітаційний центр, тому що він жодним чином не може покрити ті потреби, які у нас уже є зараз і які нас очікують в майбутньому. І є інші об'єкти, які можна було реалізувати дешевше. Проте цього не сталося, і це керівник департаменту дав такий висновок, що то, наприклад, недоцільно. Тому тут питання перше – це доцільності. Інше питання, що стосується завищених цін. Було виявлено і підтверджено, зокрема, завищення при встановці ремонті фасаду у 3 рази. Також мінялися вікна металопластикові на металопластикові. Це про недоцільність. Таким чином от було виявлено ряд порушень, але у цьому звіті і ще пропонувалося притягнути до відповідальності керівника департаменту і звернутися до правоохоронних органів. На жаль, відбулося таке певне партійне кришування, і цього не вдалося зробити, оскільки частина депутатів, маючи таку політичну приналежність, цього не підтримала. Проблема є, але те, що вона є, це не найболючіше. Найболючіше те, що уникається усунення її. Тобто ми і надалі намагатимемося робити усі заходи для того, щоб все одно, щоб в нас реабілітаційна інфраструктура розбудовувалася, і щоб було розосереджено, було кілька цих реабілітаційних центрів, щоб була така якась доступність для людей. І це стосується не лише фізіологічної реабілітації, так? Це і про психологічну реабілітацію, про соціальну адаптацію йдеться. Тому що це потрібно поєднувати усі ці речі. Наразі розглянули лише оцю охорону здоров'я по перевірці. Наступним етапом це буде департамент транспорту. І я думаю, що, на жаль, там теж будуть такі висновки не дуже втішні, оскільки ми всі прекрасно бачимо, що в нас відбувається на дорогах, що в нас відбувається з транспортом, громадським транспортом. Так, це біда. От мене зацікавило саме це кришування. Акцент ви зробили на те, що не вдається поки що його побороти. А можете сказати, які конкретні можна інструменти застосувати, щоб цього не було, щоб було покарання за зловживання? Так сталося, що є в нас така регламентна комісія, її очолює пан Леонід Ємець, він є представником від партії ЄС. В той же час і саму цю регламентну комісію складають лише депутати УДАРу і ЄСу. І вони рекомендували виключити цей пункт 2 і 3 про притягнення до відповідальності і про направлення документів до правоохоронних органів. І лише в такому вигляді було затверджено звіт.
світ. Тому, звісно, не всім, якби, можливо, там цікава така політична боротьба в міській раді, але вона є. І я надіюсь, що все-таки справедливість, істина, добро переможе. Я вам дякую. Дякую за вашу розповідь і за те, що знайшли час до нас доєднатися. Про порушення у роботі столичних департаментів Київської міської адміністрації ми говорили з Лілією Пашинною, членкиною комісії КМДА з питань бюджету і соціально-економічного розвитку.